сенаторе, чи можете сказати нам про так успішну зустріч парламентарну, яка відбулася в Отаві з нагоди Світового конгресу вільних українців? Так, я є надзвичайно вдоволений, бо 31 жовтня входить в історію українців у діаспорі як один з найбільших днів у моїй пам'яті, мабуть, у нашій пам'яті. У тому дні не тільки що секретаріат відбув свої наради в парламенті, але також що спеціальна делегація відвідала і громаду палат, палат громад, що є House of Commons, і Сенат, де їх дуже тепло привітали. Перший раз в історії, що вітали делегацію, яка не є парламентарна, але це також є наш український парламент. Того самого вечора відбувся величавий бенкет, і також перший раз в історії, де поверх 75 сенаторів і послів, і також кілька міністрів і амбасадорів з різних держав, де українці є поселені, були присутні і признали, що українці є позитивним чинником у розбудові того життя не тільки в Канаді, але і також інших держав, де вони